В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 28 липня, саме цього дня, більш як тисячоліття тому, 1015 року, упокоївся великий князь Володимир Святославович, який хрестив Київську Русь. Тому з цієї причини і на його честь 28 липня відзначається як День хрещення Київської Руси України. Сьогодні головні події в Україні фокусуються довкола світової пам'яті великого князя Київського Володимира, уславленого державного діяча, за правління якого Київська Русь увійшла в число найавторитетніших держав Європи. Не злічити його добрих державницьких справ, він поєднав до Київської Руси нові землі і племена, збудував численні міста і десятинну церкву в Києві, займався благодійництвом, карбував монети, мав власний знак «тризуб». 988 року князь прийняв хрещення під іменем Василь і розпочав християнізацію Київської Русі. На його честь 28 липня наша держава вже не перший рік відзначає День хрещення Київської Руси України. Ну ось, дідусь із дерева і створив ікону. А знаєш, хто це? Це великий князь Київський Володимир. Я знаю, ти мені розповідав, це той, хто хрестив Київську Русь. Правильно, і це було у 988 році. Він перший серед київських князів почав карбувати власну монету з зображенням Христа Спасителя і з гербом тризубом. До речі, ще з 13 століття у Ватикані в соборі Петра Великого існує ось така єдина в світі ікона святого рівноапостольного князя Володимира, на якій є і наш український герб тризуб. З нагоди знаменного Дня хрещення Київської Руси України ми провели спеціальне опитування і маємо цікаві відгуки. Святкую, а в даний момент ще більше святкую. Ви знаєте, раніше це як такого, ну я не знаю, ну не було в мене в сім'ї, а в даний момент, а ще ти більше зараз із ходою, яка є, то це да, це для нас свято. Ну, ми кожен рік їдемо на Київ, відстоюємо божественну літургію, йдемо до пам'ятника Володимиру, святкуємо зі всім українським народом. Це велике дуже свято, яке нас зобов'язує до чогось, до того, щоб ми пам'ятали історію, щоб знали свою навіть пам'ятку архітектури, як Володимирський собор, щоб їздили туди, не забували молитись. І обов'язково до пам'ятника Володимира, там дуже великий іде молитовний збір всіх конфесій. Ну, в основному українською ми їздимо, 28-го ми їдемо. І багато що отримуємо цього свята ми духовно. Цей день я хочу побажати житомирянам, щоб вони все-таки об'єдналися. Бажаю всім миру. Миру, звичайно, добра, ну, спокою. Все найкраще житомирянам. Гарно святкували це хрещення Русі Київської. Віри в Господа, надіжди кота, життя в лучшому світі. Ну, якщо брати, що означає саме хрещення, да, то це віра в Ісуса, і я бажаю житомирянам, щоб вони всі дійсно повірили в Господа і повірили в Ісуса. І оце буде їхнє хрещення. Здоров'я, щастя і удачі. Миру і злагоди. Це не свято. У Києві та інших містах з нагоди Дня хрещення Київської Руси України сьогодні проходять молебні та інші святкові заходи.
І про інші небуденні події в Україні і світі. Попри заклик ООН про олімпійське перемир'я, російські найманці на фронтовому Донбасі не припиняють вогонь. Уночі вони 44 рази обстріляли наші позиції в районі Авдіївки та інших міст. У червні заборгованість з виплати зарплати в Україні зросла до показника 1 мільярд 970 мільйонів гривень. Міністерство соціальної політики просить громадян, які претендують на субсидію, оформляти її якомога раніше. А компанія «Норд» припиняє на Донбасі випуск холодильників. В північних районах Житомирщини почастішали випадки нападу змій на людей. Вже зафіксовано понад 10 укусів. Чи варто остерігатися та бити на сполох? І яку допомогу насамперед надають потерпілим у лікарні? Про це розповідає головний лікар Овруцької районної лікарні Микола Луцюк. На сьогоднішній день у Волоському спостерігається на протязі останніх 5 років більше 20 зміїних укусів за сезон. На сьогоднішній день вже ми маємо укуси змій 16. Один із них – це при ремонті трактора в полі, а всі остальні – при збиранні дерев в лісу. Тобто ягоди, збирання ягід, грибів. В минулому році за сезон було 25 чоловік. Зміїні укуси, слава Богу, на сьогоднішній день у нас вони не смертельні. І, будемо говорити, немає форми тяжесті, тому що змії в Поліссі, в наших лісах, бо район у нас в основному лісний, проживає більше 60 тисяч населення. І змії сильно не ядовиті. Хворим надається допомога, специфічно не надається, тому що сиворотки на сьогоднішній день немає ніде в Україні закупити, а специфічна допомога дає симптоматично, надається. І ще про небуденні події в нашому краї. Житомир зустрів учасників мотопробігу «Єдності», який прямує з кримсько-татарським прапором із Ужгорода до Криму. Бердичівський відділ поліції вперше очолила жінка Ольга Зінченко. Батьківщина Лесі – українки. Новоград-Волинський край завершує підготовку до міжнародного літературно-мистецького свята «Лесені джерела», яке стартує найближчої п'ятниці. У суботу відомому українському метеорологу Михайлу Кудрицькому на його батьківщині в Ружинському районі відкриють пам'ятник. А обласне телебачення продовжує свою акцію. Я – Павло Шеремет. Ну, мені неймовірно не хочеться думати про те, що це цілеспрямоване вбивство. Мені здається, що наша держава починає ковтки реальної демократії зараз і свободи слова справді. По цим шляхом йде. Я так не хочу думати, що це замовлене вбивство. Безумовно, я рахую, що це вбивство. Вбивство на замовлення прекрасного журналіста, прекрасної людини. На жаль, пов'язано знову з українською правдою. І, само собою, ці паралелі Гонгадзе, Шеремет. Ну, страшно. Страшно, що це відбувається в нашій країні. Час журналістам дуже тяжело. Якби преслідують, наскільки я знаю, це не перший випадок, коли вбили журналіста. Мені здається, свобода слова зараз потеряла таку значимість, як було раніше. Сейчас очень нужно думать то, что ты говоришь. Ну, я считаю, что это неправильно, потому что люди должны знать информацию, которую доносится, и быть осведомлены.
А нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка цього тижня продовжують його блискучі відгуки про сучасників. Ось відгук про Миколу Костомарова. Франко назвав його одним із першовідкривачів текстів давньої української літератури, видатним митцем, фундатором нових жанрів української літератури, головним ідеологом українства середини 19 століття, його найінтелігентнішим інтелектуальним провідником. І трохи курйозного. Вчені зробили ще одне сенсаційне відкриття. Найнебезпечнішим напоєм у світі вони назвали, як не парадоксально, дитячі молочні коктейлі, які містять ударну дозу цукру і жиру і можуть бути дуже шкідливими для дітей. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти. Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Бережіть себе та Україну. Побачимося завтра.